100 днів палац без права експлуатації, благодійна акція та умови утримання ув'язнених. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас сьогодні у підсумках тижня. На М-студіо ми розкажемо про таке. 100 днів голови. Про успіхи та 100 нещасть. Сумні процеси. Гора на Ясіня. Переписав на сина. Партійні питання. Умови утримання. VIP-кімнати для ув'язнених. Заробітчанство на всі часи. Пандемія не перешкода. Перший раз у перший клас. Учні Рахівщини і Тячівщини до першого класу готові. Чорне золото. Закарпатські яфини. Також сьогодні про секретні душові в одній з лікарень, про штрафи за неуведене в експлуатацію палац культури, про одну сімейну трагедію, також про трагедію Суву та нові маршрути. Про це все та набагато більше дивіться вже за мить. 100 днів від початку роботи на посаді голови Закарпатської обласної адміністрації. Олексій Петров, попередня робота якого була пов'язана зі спецслужбами, каже, ці перші 100 днів на Закарпаття навалилося все, що можна – паводки, суви, ситуація на митниці. Про перспективи та очікування, розчарування та роботу дивіться далі. Детальніше про все Ірина Ковальчук. Ситуацію з поширенням коронавірусу у Закарпатті вдалося стабілізувати. До розвитку будь-яких сценаріїв, у тому числі найгіршого, як влада, так і заклади охорони здоров'я, готові. Проте за оптимістичним сценарієм найближчим часом запрацюють садочки, учні сядуть 1 вересня за парти, а бізнес відновить потужності. Принаймні, голова Закарпатської ОДА вірить у це. Про що доповів відносно протидії поширенню ковід на брифінгу з приводу 100 днів роботи на посаді. Ми маємо сьогодні по 60-70 випадків підтверджених ПЛР-інфікування. Але вважаю, що процес контрольований. Ми сьогодні готові до проведення, відповідно до протоколу Міністерства охорони здоров'я. Балансуємо між червоною і помаранчевою зоною. Вважаю виключно через те, що ми є транзитною областю. Дуже велика кількість, в тому числі і туристів на сьогодні, внутрішніх, перебуває на нашій території. Другий блок звіту голови ОДА присвячений взаємодії, координації роботи з правоохоронними органами. Дві основні проблеми – це контрабанда і боротьба з незаконними виробками, створення так званих мобільних груп, активізація в цих двох напрямках. Думаю, що ви чули і питання, пов'язані з так званими італійськими бусами, які були притаманні саме нашим пунктам переходу. Ті мобільні групи, які вже місяць працювали в одному напрямку по виробкам, другий місяць по пілорамам. Ми залучили можливості безпілотної авіації, ми створили на нашому сайті Smart Закарпаття так звану гарячу лінію. Є відповідні правоохоронці, кримінальне провадження. Говорили і про соціально-економічний розвиток Закарпаття, зокрема контроль за реалізацією проєкту «Велике будівництво», до якого входить 18 об'єктів у 10 районах краю, 5 садочків, 5 шкіл, 8 спорткомплексів. Майже половину робіт профінансовано з ДФРР, з них 29% вже освоєно. Об'єкти відбиралися за чітко визначеними критеріями. Державний фонд регіонального розвитку фінансує об'єкти будівництва тільки 3 роки. От якщо ви… не побудували за 3 роки і не здали в експлуатацію об'єкт, більше фінансування на цей об'єкт не буде. Все. Перший критерій – не дати залишити довгобуди соціального значення, які 3 роки будувались і зупинились. Другий критерій – були місцеві потреби. Місцева влада, місцева, до речі, район, разом з райдержадміністрацією. І присилала свої заявки. Ці заявки оброблялися і вибирались найбільш значущі. Третій критерій – це індекс інфляції. Четвертий критерій – це робочі місця. Під контролем губернатора також туристичні проекти, адже це напрям у пріоритеті для області. Окремо зупинився на екологічній проблемі, вирішення якої можливо лише на рівні держави. 300 тисяч тонн ми накопичуємо за рік. Нам немає куди його взагалі паспортизовані і легальні полігони ТПВ заповнені на 90%. Тобто все, ми закрилися. Завтра ми будемо просто закидувати латорицю, втису. Немає куди вивозити. Львів не приймає, Франківськ немає таких потужностей. Якщо не вийдемо з ситуації, президент чує, якщо не вийдемо з ситуації з зміною закону в земельний кодекс,
затягуємо закон в друге читання про поводження з відходами, то у нас буде колапс сміттєвий. У планах розбудова дорожньої інфраструктури, в тому числі за кошти від перевиконання митниці. Запропонував відновити пілотний проєкт формування дорожнього фонду місцевих доріг за рахунок перевиконання плану на митниці. Ми сьогодні, до речі, в червні місяці, вважайте, в травні я, по суті, приступив до роботи. В червні місяці ми отримали 125% перевиконання при сьогоднішньому невеликому транзитному потенціалі, це митниця. 108 перевиконання місцевий бюджет і 107 державний. Червень місяць. Я зацікавлений, щоб митниця працювала. Якщо буде перевиконання, а воно буде, то ту частину грошей треба віддавати. Такий проєкт був. На жаль, тоді, на той час, не зайшла Закарпаття, або її викинули Закарпаття. Зайшла Одеса. Запропонований відповідний законопроєкт на розгляд уряду. Підтримують і народні обранці від краю, депутати Верховної Ради від «Слуги народу» і «Довіри». Голова ОДА каже, з цими народними депутатами вдається знайти порозуміння у необхідності розбудови Закарпаття. Щодо сполучення області з іншими регіонами та за кордоном – одне із завдань губернатора. Поїзд «Інтерсіті» у Закарпаття не їздитиме по технічним причинам. Кут підйому 31 градус, який не дозволяє двигунам тарпана. Ви знаєте, що два тарпана згоріло. Два двигуна, поки пілотний проєкт тут запускали. Значить, щоб зрізати кут або знизити швидкість до 90 км, там, де не горять двигуни, це буде нерентабельно, нераціонально. «Укрзалізниця» нас повідомила. Проте активно розвиватимуть залізничні перевезення. Крім того, є напрацювання збільшення тривалості зупинок, згідно з проханням місцевих жителів. Дуже оперативно відновили всі залізничні сполучення, які були, і навіть запустили зараз. Лисичанськ-Ужгород, Лисичанськ-Мукачево, да? Лисичанськ-Ужгород. І запустили Харків-Рахів. Один із самих протяжних по кількості, по довжині колії залізничне сполучення. Ми відкриваємо дві або продовжуємо нові зупинки. Це Воловець, туристична локація на 10 хвилин. Тому що її не було. І Ясіня продовжуємо з 2 хвилин до 6. Відновлення авіасполучення з Закарпаттям – питання на контролі президента країни. Мова про функціонування міжнародного аеропорту «Ужгород». Питання розбудови аеропорту у Мукачеві у планах голови ОДА не стоїть. Не вірю, що два аеропорти можуть працювати в одному повітряному коридорі. Я навіть піднімав документи для 83-го року військові, з яких знятий гриф секретності. Питання щодо функціонування аеропорту Мукачево стояло на контролі у керівника Військово-повітряних сил Радянського Союзу, тому що були численні скарги місцевих депутатів про завищену зашумленість міста, неможливість проведення навчальних заходів і поширена кількість дитячих хвороб, пов'язаних з нервовими розладами. Той напрямок сьогодні, той кут, який вибраний, він неправильний, його треба повертати. Ну, я уявляю, наскільки це ємкі по інвестиціям проєкти, щоб поміняти кут. Це не про мене. Мукачево – це Мукачевський аеропорт. Не знаю, я дуже скептично до нього відношусь. Один з пріоритетів для краю – приваблення інвесторів, зокрема, електробудування на базі компанії «Єврокар» та створення вільної митної зони у Закарпатті. Такий досвід підтримує депутатська група «Слуга народу» і «Довіра». Ну, у мене бажання у моєї команди, бажання у народних депутатів, яких ми об'єднали єдиним баченням, відновити цей експеримент для Закарпатської області. Він, до речі, із 6 областей, де такий експеримент був на той час, тільки 2 були успішних. Один із них – Закарпаття. По направив листа, відповідно, вільна митна зона промислового напрямку Закарпаття. Для того, щоб надати можливість створити комерційно привабливий напрямок на локації в Закарпатській області для іноземних інвесторів. Щодо угорського питання, його немає на Закарпатті, запевнив Олексій Петров. Варто додати, міжнаціональна платформа діалогу створена украй за участі представників усіх нацменшин, діяльності які буде сприяти обласна влада. Недостатня уваги, ну, напевно, неравномірний розподіл фінансових ресурсів для локацій, де національні меншини, напевно, є або був.
Але угорського питання немає. Я бачив тільки патріотів України, громадян України, які хочуть жити, працювати, виховувати дітей саме на нашій території. Не бачу ніяких таких складнощів з точки зору взаємовідносин національна меншина Угорщини, виконавча влада Закарпаття або держава Україна. Не бачу. Одне з нововведень, які будуть представлені найближчим часом, відкритий офіс у форматі «Відкрита влада». Це продовження проєкту «Смарт Закарпаття». Тут буде три кейси. Перший – центр підприємництва для надання послуг стартапам, підтримка бізнесу. Другий – платформа для вирішення проблем взаємодії з владою всіх рівнів, аби подолати бюрократію та затягування дозвільних процедур та видачі документів. Третій – запрацює інвестиційна няня на регіональному рівні, щоб направити можливі адмінресурси для реалізації інвестиційних проєктів. У ясіня тисячі тонн ґрунту можуть зійти на селище та перекрити тису. Якими наслідками це може загрожувати, складно уявити. Тут і далі тривають сумні процеси, спричинені в тому числі і паводками, що пройшли ще в 20-х числах червня. Як зупинити ці процеси, наразі невідомо. Нагадаю, ясіня вже кілька будинків негода забрала. Хата сповзла, так? Найгірше, що гора не зупиняється. Селищний голова Ясіняк каже, всі інші питання просто дріб'язкові порівняно з тим, що може трапитися, якщо гора сунеться на село. Далі без коментарів. Ну, то як зупинити, як вона їде? Гора. Просто відселяти людей. Так відселяти людей. Куди? Величезний об'єм роботи зробили. Відбили воду, забрали озеро у зоні ризику та будівля, і спостерігаючи цей сув, під загрозою теоретично знаходяться ті будівлі, які ми проходили внизу. Першочергово оперативно, що ми могли зробити, ми зробили, і уряд виділив гроші. Ті хати, які ви бачили тут на відео, на фото, ті, що були з сувом знесені і зруйновані, по 300 тисяч гривень перерахували. Люди кажуть, мало. Приходьте, приходьте. А ви розумієте, що? Це перша категорія. Друга категорія – 50 тисяч, там, де зруйноване, зіпсоване трохи. І 20 тисяч, там, де вода заходила в хати, нанесла шкоду. Олексій Петров зауважив, шукатимуть помешкання, яке б могли придбати для постраждалих. Сув, він не зупиняється, на жаль. Проєктанти, які приїздили сюди із Івано-Франківська, із Берегова, науковці, які вивчали саму динаміку суву, немає сьогодні технічного рішення, як його зупинити. У нас є загроза, що тонажі, да, тисячі тонн землі можуть зайти взагалі на село, на населений пункт тут і перекрити тису. Будемо вивчати це питання, будемо піднімати на науковий рівень. Яким чином можна, може, якась світова практика, щоб призупинити ці процеси. І про нову силу Закарпаття розповідає видання «Главком». Наводимо цитату зі статті, адже чи йдеться насправді про нову команду, чи це той же «Єдиний центр», далі цитую. Політичну партію «Єдиний центр», головою якої був народний депутат Віктор Балога, 1 липня було перейменовано у партію «Команда Андрія Балоги». Про це повідомляє «Главком» з посиланням на дані бізнес-пошукового ресурсу «Юконтрол». Також відбулася зміна керівника цієї партії. Замість Віктора Балоги її очолив його старший син Андрій Балога, який займає посаду міського голови Мукачева. Однак в інтерв'ю місцевому виданню мер Мукачева чомусь не розповідає історію цієї структури і називає партію «Команда Андрія Балоги» новою політичною партією. Далі цитата: «Її створення і оформлення стало наслідком роботи нашої команди в Мукачеві та Мукачевській ОТГ. Нам повірили, і до нас потягнулося багато активних, діяльних, успішних молодих людей з інших міст і селищ області. Ті, хто поділяє наші цінності і підходи до роботи», заявив Андрій Балога. Посадовець додав, що партія планує йти на чергові місцеві вибори, які відбудуться вже 25 жовтня цього року. Крім того, 22 липня створена громадська організація «Команда Андрія Балоги». Її керівником та одним із співзасновників став рідний брат мера Мукачева Павло Балога. У 2012 році Віктор Балога потрапив до Верховної Ради як висуванець єдиного центру у 69-му виборчому окрузі. У 2019 році на позачергових виборах до парламенту пан Балога, який знову балотувався від єдиного центру, так само переміг у 69-му окрузі. Днями представили і представників команди Андрія Балоги, серед них і родичі скандально відомої судді, яка випустила нещодавно наркоторговців, про що повідомляв журналіст Віталій Глагола, цитую. Суддя Ласара, яка обирала застави наркоторговцям родом із Мукачева, є в родинних стосунках з Віктором Балогою. Вона донька кума Віктора Івановича, а директор Мукачевського замку – рідний брат судді Алі Сарай, повідомив закарпатський журналіст.
Нагадаю, ці вибори до Верховної Ради у 2019 році стали скандально відомими. Досі тривають розгляди справи, яких члени дільничних комісій зізнаються в їх фальсифікації. Тоді за крісло народного депутата від округу з центром Мукачеві боролися Едгар Токар та Віктор Балога з мінімальним відривом, попри прогнози, переміг діючий народний депутат. Ну і на цьому тижні продовження резонансної справи у прокуратурі Закарпаття повідомили про те, що член ДВК, жителька Червеньова Мукачівського району, яка працювала членом дільничної комісії, на позачергових виборах до Верховної Ради України визнала свою вину у вчиненні злочину проти виборчих прав, надавала виборчі бюлетені особам, які не мають права їх отримувати, вчинене членом виборчої комісії за попередньою змовою групи осіб. За даними розслідування, вона незаконно видала бюлетені для голосування на імена осіб, які в день волевиявлення перебували за кордоном згідно ухваленого вироку на підставі затвердженої угоди. Судом обвинуваченій призначено покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виборчим процесом впродовж 2 років. Водночас на підставі статті 75 Кримінального кодексу України обвинувачено звільнено від відбування призначеного покарання з призначенням випробовувального терміну за фальшування виборів реальні терміни. Після резонансної інформації, яку оприлюднила редакція «М-студіо» про те, що є наказ про закриття відділення гінекології шляхом злиття з хірургічним відділенням, на цьому тижні ситуація отримала розвиток. Правда, вже від наших глядачів. Хворі, які перебувають в провізорному відділенні, поділилися світлинами душової та ванної кімнати, фото зроблено в четвер по обіді. Тож сказати, що не так виглядає цими днями кімната для гігієни пересічних жителів, яким доводиться лікуватися в Мукачівській лікарні Святого Мартина, яка досі була Мукачівською ЦРЛ, м'яко кажучи, ці світлини вражають. Але говорять вони самі за себе, ну і попри те, що у розпорядженні М-студіо є документ, підписаний самим Євгеном Мешко, в якому йдеться про ліквідацію гінекології. Після того, як керівник КНП ледь не звинуватив нас у розповсюдженні нібито неправдивої інформації, пан Мешко сказав, що Мукачівська лікарня одна з кращих і буде зразкова, тож звертаємо увагу, працювати там є над чим насправді. Палац культури в Мукачеві досі не введений в експлуатацію. Попри ймовірне порушення закону, він діючий. Редакція «М-студіо» отримала відповідь на запит до Мукачевської міської ради, в якому цікавились, чи землі та сама будівля належить громаді, а не Міністерству оборони. А також, чи введений нарешті в експлуатацію палац культури та мистецтв, відкритий з помпою самим головою Верховної Ради. Щодо відповіді, то палац культури знаходиться в комунальній власності громади Мукачева. Земельна ділянка перебуває у власності Мукачівської ОТГ. А виконавчими органами Мукачівської міської ради здійснюються заходи щодо введення в експлуатацію будівлі за адресою Штефана Августина, 19, вулиця Недиця Януша, 33. Тож виходить, що будівля палацу культури в експлуатацію досі не введена, якщо наразі здійснюються заходи по введенню її до експлуатації. Згідно чинного законодавства про відповідальність за правопорушення у сфері містобудівної діяльності, експлуатація або використання об'єктів будівництва, не прийнятих в експлуатацію, також наведення недостовірних даних у декларації про готовність об'єкта до експлуатації чи в акті готовності об'єкта, вчинені щодо об'єктів, що за класом відповідальності належать до об'єктів з середніми наслідками у розмірі 370 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, йдеться про штрафу понад 800 тисяч гривень, а посадові особи підлягають відповідальності. Згідно частини 8 статті 39 закону про регулювання містобудівної діяльності йдеться, що експлуатація закінчених будівництвом об'єктів не прийнятих, якщо таке прийняття передбачено законом, в експлуатацію забороняється. Тобто до реєстрації органами Державної архітектурної будівельної інспекції декларації про готовність об'єкта до експлуатації та видачі сертифіката об'єкт вважається таким, що не може використовуватися, оскільки виключно ДАБІ може дати висновок про відповідність чи невідповідність об'єкта будівельним вимогам та нормам. Ми перевірили все на сайті про те, що споруда Палацу культури має дозвіл на експлуатацію, таких об'єктів там зареєстровано нема. Ну, а сказати про те, що Палац культури не діє наразі, не можна, судячи з їхньої офіційної сторінки в соцмережах, об'єкт використовують і дуже активно. Чи замислювався хтось про безпеку та дотримання елементарних законів? Питання відкрите. Ну, а власне, Палац культури і мистецтва Мукачеві – це будівля, яку містяни чекали ще з 2012 року. Попередня каденція влади не довела розпочати до кінця, і будівництво було призупинене. У 2018-му, коли вже обрали підрядника, навіть встановили терміни здачі, здавалося, що фініш близько. 30 червня 2019 року – це день, коли громада мала побачити оновлену будівлю, але побачила аж через рік. Вже традиційно будівництво масштабного проєкту у місті над Латорицею не закінчилось вчасно.
Урочисто відкрили будівлю 11 червня 2020 за участі голови Верховної Ради пана Разумкова. Нагадаємо, платникам податків Мукачева ця будівля обійшлась у близько 60 мільйонів гривень. Якщо брати по середньозваженій ціні на реконструкцію по всій Україні, в тому числі і Мукачево, то на один квадратний метр максимальна сума десь виходить біля 9 тисяч гривень. Якщо ми беремо площу, яку необхідно реконструювати, це біля 2064 квадратних метра. Проста математика, умножаємо 9 тисяч на ці квадратні метри, у нас виходить сума біля 18,5 мільйона. Цілком є допустимим, що палац не поспішають ввести в експлуатацію, тому що після цього відповідні органи зможуть здійснити перевірку цільового використання коштів, а там, на думку фахівців, виникне чимало питань, за які комусь таки доведеться відповідати. Нову платну послугу за покращені умови перебування презентували в Закарпатській установі покарань номер 9 в Ужгороді, простіше кажучи, СІЗО. Одна камера з євроремонтом там вже готова, другу залишилося укомплектувати меблями, проте решта камер, як і сама сторічна будівля, потребують ремонту. Як виглядають VIP-камери та кому можна їх подарувати? Дивіться далі. Євроремонт, меблі, телевізор, холодильник, кондиціонер, санвузол з душем. У таких покращених побутових умовах відтепер можуть перебувати особи, взяті під варту у Закарпатській установі виконання покарань номер 9 в Ужгороді. Щоправда, скористатися ними можна за гроші, адже послуга платна. За добу 524-25 гривень, значить за тиждень 1800 гривень і за місяць 3305-3500 гривень. Будь-яка особа може через інтернет придбати подарункові сертифікати. Значить, якщо подарувати її знайомому або людині, яку там взяли під варту, якщо людина не потрапила до нас з тих чи інших об'єктивних причин, якщо за неї було внесено заставу по рішенню суду, якщо вона вийшла з ІТТ або з поліції на волю, значить ці кошти протягом 6 місяців, якщо не поміщається особа, вони йдуть у благодійну, в дохід установи, на яку було проплачено. Одна двомісна готова повністю, а друга тримісна на 85% залишилося укомплектувати меблями. В установі презентували дві VIP-камери. Якщо бажаючих буде багато, адже VIP-камер всього дві, то рішення прийматиме комісія установи. Відбір буде проходити таким методом, значить, комісія нашої установи сідає, розглядає, чи не було стягнення в того чи іншого ув'язнення, чи не було порушення режимних вимог, чи не було вилучено заборонених предметів за час перебування його установи. І, виходячи з цього, будемо розглядати вже, хто першочергово буде заходити, чия заява скоріше надійшла, і яка поведінка того чи іншого ув'язнення в нашій установі, чи немає якоїсь дерорганізації, чи немає конфліктної словесної перепалки з адміністрацією і так далі, так далі. Якщо людина себе увічливо, чемно веде. Таку новацію запровадили у рамках експериментального проєкту Міністерства юстиції України щодо надання платних послуг із надання поліпшених побутових умов та харчування особам, взятим під варту в слідчих ізоляторах Державної кримінально-виконавчої служби України, що почав діяти із 24 липня 2020 року. Знаковий крок, оскільки по всій Україні, ви знаєте, іде відкриття таких камер в установах виконання покарань. І Ужгородська установа також не є винятком в цьому плані. І найближчим часом ми плануємо ще такі камери відкрити в Івано-Франківську, Луцьку, Рівному. Практично весь західний регіон в установах виконання покарань, де тримаються не засуджені особи, а до яких просто застосовано запобіжний захід тримання під вартою, можуть скористатись такою послугою. Наразі під вартою в Закарпатській установі виконання покарань номер 9 – 382 особи, а максимальна кількість – понад 500 ліжко-місць. Зрозуміло, що умови перебування відрізняються від VIP-камер, а це для порівняння умови перебування у звичайній камері. Ось це, до прикладу, зона, де перебувають лише чоловіки, і для порівняння умов перебування в одній з чоловічих камер. Тут потрібно робити ремонт. Варто додати, що самі будівлі установи майже сторіччя, тому є потреба в облаштуванні вентиляції, каналізації тощо. Відновлення приміщень почали у листопаді 2019 року із жіночої та дитячої зон. Поміняно було санузли всі, всіх камерних приміщеннях, вимуровано так звані барстойки, щоб було право на приватність у кожної людини, яка ходить, справляє природні потреби. Поставлена плитка, ламінат,
перероблено повністю під євроремонт всі камери, плюс коридор і замінені вікна, стеклопакети. Поставлені примусові витяжки згідно нормативних документів, які зараз у нас цей регламентують нашу роботу. Тобто, щоб люди, які тримаються, жінки неповнолітні, тримались в більш пристойних умовах. Роком перед тим був зроблено дах. На проєктно-кошторисну документацію і підрядні роботи з державного бюджету виділили 1 400 000 гривень. Тут 10 камер, де перебувають наразі 23 жінок і 4 неповнолітніх дітей, для яких обладнали і клас для навчання, де уроки за договором проводять вчителі Ужгородської ЗОШ номер 8. Зрівняти з іншими СІЗО, бо я через цілу Україну проїжджала, екстрадиція з Росії, то я дуже задоволена, і умови, бачите, проживання, і в яких я катакомбах була, це не зрівняється. Ну, не в нас. Ні, це я про інші. Я дуже задоволена тими умовами. На рахунок харчування, то же саме можу сказати. І Харківську проїхала, Дніпро, Львів. Я задоволена. Я особисто читаю, тільки читаю, а дівчата теж вишивають. Тут я прохожу університет. Я стільки навчилася, стільки багато узнала. Я навіть не думала, що в таких условиях можна, прекрасні условия, отличний, кормежка, прогулка. Взагалі все отлично, да, все хорошо. Дуже хороші умови, до речі, дуже хороші. Ми думали, ми перший раз, коли сюди попали, по слухах спочатку було... Ну, страшно, бо ми не знали, що таке тюрма, але коли прийшли сюди, то перехрестились 35 разів, але дуже, дуже добре все. Вишиваємо, малюємо, ходимо на прогулянки. Красимо. Да, ну, то есть, не скучно. Я громадянка Чеської Республіки. Я чекаю на депорт, а я вже тут, кілька, 5 місяців, 4 місяці сижу. А все малуємо. Учимо мову. Учим мені мову. Я вже се навчила і писати, читати українськи. А все добре. Наразі у пілотному проєкті Міністерства юстиції беруть участь 19 державних, серед них і Закарпатська установа виконання покарань номер 9. Кошти від надання таких платних послуг підуть на потреби цих установ, зокрема на ремонти. Протягом 2018-2022 років, згідно з програмою розвитку прикордонної інфраструктури в Закарпатській області, заплановано відкриття кількох контрольно-пропускних пунктів. На кордоні з Румунією – це КПП «Біла церква» Сігіту Мармацієй, відкриття якого передбачене міждержавною угодою ще від 2006 року. Аби облаштувати цей пункт пропуску, планують звести залізобетонний міст через річку Тиса, якою проходить лінія кордону. Є ймовірність, що він запрацює ще цього року. Ще два КПП заплановано на кордоні з Угорщиною – Велика Паледь Нодьгодуш та Дейда Берекдоруц. На кордоні зі Словаччиною – це КПП Соломоново-Черна. Сьогодні цей проект в пріоритетному списку Закарпатської ОДА. Заплановане відкриття КПП на кордоні з Польщею – Лубня-Волосата, який час від часу працює як пішохідний велосипедний пункт пропуску і має великий потенціал, аби працювати тут не тільки на дні добросусідства, як зараз, а на постійній основі. Після запиту народного депутата України Василя Петьовки до прем'єра «Укрзалізниця» з 3 серпня відновлює курсування поїзда номер 217-18 Київ-Рахів. Квитки вже є в продажу. Про це повідомила прес-служба «Укрзалізниці». В перший рейс цей поїзд відправиться з Києва 3 серпня, далі курсуватиме по непарних днях, а з Рахова 4 серпня та курсуватиме парними днями, йдеться в повідомленні. У своєму запиті на адресу прем'єра Василь Петьовко звернув увагу, організація сполучення з Києва до Рахівщини не обмежується виключно зимовим сезоном, він вкрай популярний влітку. Неуведення в експлуатацію після карантину потягів рейсом номер 357 Київ-Рахів ставило під загрозу розвиток туристичної галузі Закарпаття, яка у зв'язку з карантинними обмеженнями перебуває на межі виживання. Йдеться про створення робочих місць, розвиток малого бізнесу, популяризацію Закарпаття як туристичної родзинки. Нагадаю, пряме залізничне сполучення Київ Рахів «Укрзалізниця» відкрила ще у 2014 році. Потяг забезпечує єдине дешеве сполучення з Києвом для мешканців понад десятка районів у 4 областях. Обслуговує цільову аудиторію з населенням майже 1,5 мільйона осіб. Ну і наразі в уряді вже відреагували. Потяг «Київ-Рахів» уже з наступного тижня курсуватиме знову.
На Закарпатті відновлюють і курсування 4 електричок, і серпня їздитимуть ще 6. Про це повідомили так само у прес-службі «Укрзалізниці» відповідно до оприлюдненої інформації. Загалом відновлюється курсування 46 приміських поїздів території обслуговування Львівської залізниці. З 24 до 25 липня розпочали курсувати приміські поїзди Коломия – Рахів, Рахів – Коломия, Львів – Мукачево, Мукачево – Стрий. У відомстві кажуть, під час подорожей обов'язковим є використання пасажирами засобів індивідуального захисту в разі виявлення порушень. Залізничники просто викликатимуть поліцію. Ранці для хлопчиків та дівчат, які вже цього року підуть до першого класу, протягом тижня отримували майбутні першокласники Тячівського та Рахівського району якісні сумки з усім необхідним канцелярським приладдям, які вже 10-й рік поспіль всі першокласники Тячівщини та Рахівщини, а це два райони, які входять до виборчого округу народного депутата Василя Петьовки, отримують наймолодші школярі. Цього року ранці з канцелярським приладдям отримали 3680 майбутніх першокласників з цих двох районів, зокрема 1400 на Рахівщині та близько 2300 на Тячівщині. Діточки дуже, батьки вдячні Василю Васильовичу, що така постійна акція проводиться, тому що це є певний внесок для сімей, які не можуть собі забезпечити сумочку. Як вже традиційно склалося, ви знаєте, Василь Васильович щороку наших першачків радує невеличкими презентами, подарунками. Це ранці для першачка з комплектом набору. Тому сьогодні не виняток і цей рік не виняток. Дякую. Вам за рюкзак. Дякую, гарно. Такий подарунок. Ну, гарні рюкзаки, удобні, практичні. Дуже подобається, що ортопедичні, такі зручні. Батьки кажуть, це і насправді нелегкий час. Такі подарунки для дітей важливі і насправді вдячні за добрі справи, про емоції та перші враження від першого шкільного приладдя. Дивіться далі. Днями біля Руськом-Української школи було галасно. Тут зібрались матусі і бабусі із майбутніми першокласниками в очікуванні подарунків. Дорогі наші малята, які ще сьогодні малята, але вже завтра учні Руськом-Української загальноосвітньої школи перших і других ступенів. Я до 1 вересня ще є час. Але маючи таку нагоду, я вже можу вас привітати, так як бачите, перед вами є шкільні приладдя, які обов'язкові для учня. Це є багаторічна допомога, яка приходить нам від депутата Верховної Ради Василя Васильовича Петьовка. Тяжкий чи тяжкий рюкзак? Чи не тяжкий? Тяжкий. А ти сильний? Я. Батьки руськом-українських школярів розповідають, вранці посильна матеріальна допомога для них сьогодні. Кажуть, особливо важко тим, хто проживає у гірській місцевості. Адже тут і так роботи ніколи не було багато. А у час пандемії ще й ту, що була, втратили. І сезонні збори ягід цьогоріч не задалися. Одним словом, важко. Дуже дорого. Звісно, в такій місцевості, як ми проживаємо, занадто дорого. Якщо з цією пандемією всі втратили роботу. Я хочу подякувати всім, кого нам допомагає у такий скрутний час, такої страшної пандемії коронавірусу, за таку допомогу, бо це для нас дуже велика допомога, бо ми у таких далеких тих краях, що нас дуже важко. Потрібно, дуже потрібно на даний момент. При пандемії, при такій великій кризі нашої, що ми не можемо заробити нігде, що не маємо можливості. Дуже вдячні. По-перше, лише треба з одежі лише взяти, купити. Одежа теж дуже дорого, але на даний момент костюм аж на 1 вересня до 1500 гривень теж дорого. Крім ботинків, ботинки теж 600 гривень. Це лише крім того. А це раниця дуже велика допомога для нас. Дуже дякуємо, файно. Дуже тяжко все час пойти та щось купити дитині, бо кажу, і закриті магазини, позакривають все. Кажу, якщо є фінанси, кажу, ну тяжко його придбати. І класовод майбутнього 1-го Б, учні якого отримали яскраві ранці, долучилася до слів подяки за потрібні подарунки її вихованцям. Розповідає, з нетерпінням чекає зустрічі з малечею вже 1 вересня у стінах школи. Не забувають. І це вже не перший рік ми отримуємо подаруночки. Я бажаю всім здоров'я, вашій команді, всім-всім нашим краянам здоров'я, мирного неба. І ми всі чекаємо на 1 вересня, що у нас буде не дистанційне навчання, а ми зустрінемо, тому що живе спілкування ніхто не відміняв. У німецькій Мокрі, що на Тячівщині, плідний рік. Цьогоріч історично вперше у місцевій загальноосвітній школі відкриють два перші класи – А і Б. Освітній заклад невдовзі поповниться 29 маленькими школярами. У нас цьогоріч
історично перший раз будуть два класи у цьому селі, буде А і Б, тому що от 29 дітей, це нікого не було, у нас навіть класи маленькі, 14 дітей, 15 дітей, цього року йде 29. Я рахую, що це результат тої роботи, що ми йдемо правильно, в правильному напрямку. У селі проживає чимало багатодітних сімей, і якщо одну дитину відправити у школу сьогодні дорого, то що вже говорити про двох і більше. Однак батьки німецько-українських школярів спокійні, адже знають, що мають підтримку. І вже звикли до щорічної допомоги напередодні Дня знань від народного депутата України Василя Петьовки у рамках благодійної акції з роздачі шкільних ранців. Розповідають, особливо цінними є такі подарунки у цей надскладний час. І фінансово, і морально. Зараз у цій ситуації треба підтримувати одну одного, тому що дійсно і ця хвороба нас всіх поставила в незручне становище. Не тільки нас, не тільки наше село, а й всю Україну. Нам це велика підтримка. Для наших дітей, так як у нас багатодітні сім'ї, це дуже часто відчувається на нас. Ця пандемія – це особливо цей рік дуже важкий, але… Як вже перше сказала одна мати, що дуже багато на сімей таких, що три дітей. Те, що говорила, в неї 8 дітей. От як думаєте, тут само собою все сказано. Вони тепер є сезонні, десь можна щось підзаробити, але це такий сезон. Дуже важко їм спорувати. Таке це дуже така. Чого це собі стараються все не перед першим вереснем, а стараються на початку місяця, що, щоб вони не встигли купити, щоб вони вже знають. То вже так, як свято, що воно буде. А пан Микола 1 вересня матиме подвійне свято. Він відправлятиме до школи відразу двох першокласників – донечку і внука. На даний час для кого як? Ну, складно, звісно. Ми дуже вдячні нашому нардепові Петьовку Василю Васильовичу, що він дбає за наших діток, допомагає постійно і нашому керівництву, директору і голові. Ми дуже дякуємо. На сам кінець директор зазначив, репетицію першого дзвоника з першокласниками вже провели. Тепер з нетерпінням чекають чергової зустрічі на День знань, яка, сподіваємось, відбудеться традиційно уже через місяць. Сьогодні у Білоцерківській ЗОШ перших-третіх ступенів подвійне свято. Хтось прощається з навчальним закладом, святкуючи випускний, а хтось до нього готується, отримуючи перші шкільні подарунки – ранці з усім необхідним канцелярським обладнанням. Ми вдячні цьому, дякуємо гарно. Думаємо, що це буде і наступними роками, тому що це дуже хороша спільна така робота. Ранці отримали 18 майбутніх школярів. По-перше, це не тільки що корисна, вона радісна, тому що діти дуже чекають, знаючи, що щорічно від депутата, народного депутата Василя Васильовича отримують такі рюкзачки. Вони дуже раді. І батьки в тому числі. І знаєте, наше село специфічне, воно в тому плані, що воно, скажімо, більшість людей виїжджає на заробітки, але в зв'язку з цими подіями, що зараз в світі сталося, з пандемією, дуже мало народу виїжджає. І це, по-перше, допомога. Ранці традиційно уже понад 10 років поспіль отримують усі майбутні школярі Рахівщини та Тячівщини. Ця акція, яку проводить Василь Васильович, дуже корисна для наших дітей, бо вони йдуть перший клас і йдуть з однаковими рюкзаками. Нету відлічень, нету, тобто зберігається баланс. Для батьків це дуже корисно, тому що їм знайти 1000-2000 гривень для дітей, особливо у кого є троє, п'ятеро і більше дітей, це дуже, так скажемо, на сьогоднішній день тяжело знайти такі гроші. Гірські райони чи не найкраще знають про трудову міграцію через недостатню кількість робочих місць та низьку заробітну плату. Великий відсоток закарпатців у пошуках кращого життя виїжджає на заробітки за кордон. У дотаційному селі Колочава, як ніде добре, про це знають. Чи вплинула на подальшу долю заробітчан пандемія? Що робити та за що жити? Ірина Марків знає більше. На тлі крихітної хатинки бідного селянина зображена сцена прощання родини із главою сімейства, який змушений покинути батьківщину в спробі забезпечити нормальне майбутнє своїм дітям. На жаль, приблизно така ж картина спостерігається у кожній другій колочавській сім'ї. Ми є дотаційне село наше, Колочава, живемо тільки з туризму, населення в основному, заводів, фабрик не маємо. Відповідно, робочих місць тут також немає, та все ще мало тамтешніх повернулись на батьківщину у зв'язку з епідемією коронавірусу. Чи залишаться вони у рідній Колочаві на Міжгірщині? Навряд чи. Коли була робота, то тут би заробляв, а немає, то за кордон всі виїжджають. Як такої є роботи і немає, до того, що вона є менше такого оплачувано, як, наприклад, у Чехії, у Польщі. Факт,
практично, я думаю, 90% наших односельчан є заробітчанами. Вони виїжджають за кордон. У Чехію, в основному, у Польщу. В основному заробітчани. У Чехії 80-90%. Чехословакії. Завод один був тут ще при Союзі, то, та й тут викупили, та, там свадьби роблять, та таке, та розважальний центр. Там. А у нас тут немає можливості розвиватися якось. А в чому саме ви включаєте розвиток? Нема роботи? Чи просто нема роботи. Всі їдуть за кордон. Я не знаю, мені в Полочаві добре, і я планую бути тут. Так тут гарно, тут гори і ріки. Все, що радує око туристу. Тут би й залишитись, кажуть місцеві. Однак життя дороге, а альтернативу щодо роботи в інших містах України теж знайти неможливо. Тож у пошуках кращого життя вирушають на заробітки на чужину. Хотілося б вірити, що коли ситуація щодо працевлаштування у нашій країні зміниться. А поки сподіваємось, що бодай сумна статистика щодо загиблих за кордоном колочавців та й закарпатців загалом не зростатиме. Чоловіки все ж повертатимуться додому, до сім'ї. Житимуть разом в достатку і спокої. Одного вечора забрала дитину і пішла з дому. 2 роки тому так вчинила дружина пана Михайла. Весь цей час жінка забороняє йому бачитись з донькою, згодом і взагалі почала переховуватись. І лише через соціальні служби пану Михайлу вдалося розшукати свою дитину. Та умови, в яких зараз живе його донька, чоловіка просто шокували. Світлана Комлєва про сімейну драму, від якої, на жаль, ніхто не застрахований. У будинку, де колись було чути дитячий сміх, зараз тихо та порожньо. Щасливе життя з дружиною та донькою в одну мить залишилось у минулому, розповідає пан Михайло. П'ятницю 20 квітня 2018 року я десь в 10:30 приходжу додому, дом пустий, почищений, нічого в домі немає, дитини немає, жінки немає. Я починаю дзвонити, десь на протязі 15 хвилин ніхто трубку не бере. Через деякий час вона трубку бере і говорить, що я хочу розлучитися. Кажу, питання не стоїть, але де ти зараз знаходишся, де дитина знаходиться? Я собі пішла, мол, на квартиру. Кажу, як це так? Сьогодні на завтра ти пішла на квартиру? Дружина подала на розлучення з правом опіки над дитиною, однак пан Михайло домігся анулювання цього рішення. Чому дружина вирішила піти з дому та ще й забрала з собою 2-річну доньку, для чоловіка досі загадка. Та найгірше те, що ні бачитись, ні спілкуватись дитиною йому не дозволяла. Через деякий час жінка відкрила свій магазин поруч з колись спільним. На усі намагання чоловіка спілкуватись з донькою реагувала агресивно. Давно була прекрасніша сім'я, то всі завідували, то всі не могли надивуватися, наскільки то були культурні отношення, культурні відносини. В них у магазині до клієнта дуже уважні, взагалі один між собою дуже уважні були. Коли ця дитинка народилася, в них то саме щаслива була сім'я. Ну і ще поки няню там нанімали, бо вона теж допомагала працювати чоловікові. То. І потім так, от що далі сталося, я не знаю. Був такий інцидент, у нас держала кафе, і ми прийшли з чоловіком туди віддихнути. І от Міша підходив, був якраз до дитини, хотів поспілкуватися. Вона не дозволяла поспілкуватися з дитиною, вона видирала її чисто руками, так видирала, дитина аж плакала. Ну, я сказала, що кажу, та не хочеш, щоб наодині спілкувалися батько з дитиною, та присядь з ними біля столиком, щоб дитина не плакала. Вона на мене, звісно, озвірилася, будеш мати своїх діточок та будеш бачити, як це та й що. Через деякий час, завершивши підприємницьку діяльність, пані Людмила поїхала геть з області, розповідає пан Михайло. І лише через соціальні служби йому вдалося дізнатись, де зараз перебуває його дружина та донька. Місяць тому назад я буквально від соціальних служб Гощанського району, там села Синєва, це Рівненська область, я взнав, що моя дитина знаходиться у діда й баби, а жінка знаходиться в Києві. Тобто вона дитину покинула на діда й бабу, які є хворі. У мене одного времени я не знав, де жінка, де дитина, чи вони живі, чи не живі, ну, по крайній мірі, дитина чи жива. І я подав, як казати, в слідчі органи справу за зникнення дитини, і чи вона жива. Її знайшли тоді, як казати, от, в Синєві, в Гощанському районі, у батьків. І вона сказала, що я тут чисто на канікулах, я, мов, маю право на канікулах. Вона не сказала, що вона вже там живе. А вона, оказується, ще з листопада місяця 2019 року вже знаходиться, як казати, у своїх батьків. І вже там оставляє, собственно говоря, дитину, а сама знаходиться де, не знаю де. Коли пан Михайло приїхав на Рівненщину і побачив, в яких умовах зараз живе його дитина, жахнувся. Це кімната, в якому я застав її батька, тобто діда моєї дитини. От в такому стані. Він п'яний лежав на кроваті, от його стан. Це в нас кухня. От кухня, де пола немає, там якась глина на полові, бутилка на столові,
харчі на столові, тобто не прибрано. Це, ну, для мене це хлів, а не кухня. Усі намагання поспілкуватись з дитиною провалилися. Батьки дружини виштовхали чоловіка за двері. Соціальні служби, до яких пан Михайло звернувся, нічого вирішити не змогли, а їх відповідь взагалі його вразила. У нас так про це 70% населення живуть, і що ви хочете, мол, від нас? А дідо і баба мають право на дитину. Тобто дідо і баба мають право на дитину, я як батько не маю права на дитину. Пан Михайло каже, з дитинства вчив дитину французькою, оскільки сам є громадянином цієї країни. А разом з дружиною вони планували переїхати до Франції. Він мріяв дати доньці гарну освіту, однак зараз він навіть не має можливості з донькою бачитись і її виховувати. Вона мене пам'ятає, вона мене признала, як казати. Вона просто боїться того, що її налякали. Вони сказали, що батько хоче тебе вкрасти в маму. Ну, якщо цій дитині протягом 2 років повторяти і говорити, що ти повинна прятатися, я під ліжком знайшов дитину. Ну, ви ж розумієте, що за стан дитини, яка хтось в двері стучить і дитина прячеться. Це як на війні. Про колись щасливе життя зараз нагадують лише світлини. Це в 17-му році літком. Мама ходила на навчальні курси у Франції по вивченню французької мови 1-го рівня. Я дитиною повністю на протязі 3 місяців займався. Це ми в машині їхали. Це ми у Реймсі знаходимося теж у квітні місяці 17-го року. Жінка була у офісі УФІВ, в міграційній службі, а ми на протязі дня з дитиною, як казати, теж по городу гуляли. Пан Михайло – батько ще 2 доньок від 1-го шлюбу. Обидві живуть у Франції. З ними він спілкується систематично. Одна донька стала мікробіологом, інша – кучур'є. Тут є Віталіна і Олександра. Оце в мене Олександра, доросла дівчинка вже. Так? І друга дитина в мене – Віталіна. Віталіна, дочка обів, не займалася конним спортом. Тут вона грає на гітарі, Олександр, тут вона на коні катається. А це Віталіна, яка теж займалася конним спортом, і вона досить хороші успіхи мала. Зараз чоловік мріє лише про одне – аби і наймолодша донька змогла здобути гідну освіту. Наскільки пан Михайло турботливий батько, підтверджують його друзі та знайомі. Скільки батько приділяв уваги для дитини, то мені просто жалко, що та дитина в таких зараз умовах. Було таке, як тує, де вона прятала дитину. Я ужасаюся від того, що він того не заслуговує, бо вона прятала дитину. Наоборот, треба сумісно дитині дати життя. Дитина мала будуще щасливе. Я не знаю, чого одні забирає мати. Я, очевидець, багато тих усіх подій. Був декілька разів у гостях у них у Франції. Я бачив, як батько займається дітьми. У нас того на Україні не буває. Не буває. І, може, одиниці з батьку, що відносяться. А так, більшість – ніхто. Питання опіки над дитиною пан Михайло буде вирішувати через суд, однак каже, не зможе спати спокійно, поки триватиме процес. І 4-річна дівчинка й досі живе з батьками дружини у жахливих умовах. На Міжгірщині в Синевірській Поляні звели пам'ятник воїнам Першої світової. Пам'ятник розміщений на місці військового цвинтаря. На ньому викарбували імена загиблих воїнів. Там у 4 спільних та 14 одиноких могилах поховані 18 солдатів Австро-Угорської армії. Більше про це знає Каріна Риген. Днями у селі Синеверська Поляна встановили пам'ятник воїнам Першої світової війни. Звели монумент на місці військового кладовища. Тут поховані 24 австро-угорські воїни, які померли у місцевому шпиталі у період із січня-травня 1915 року під час зимової Карпатської битви. За національністю вони чехи і німці. Крім того, тут лежить 6 солдатів із Боснії, із боснійського герцеговинського піхотного полка, який в той період був підпорядкований 19-й пілзинській піхотній дивізії. Тут лежать 2 офіцери, лейтенанти, 1 військовий лікар, інші – рядові. Імена загиблих воїнів віком від 20 до 27 років викарбовані на пам'ятнику. Будувати об'єкт вирішили на прохання місцевого вчителя історії Михайла Бамбила. Він досліджував історію села, зокрема, і могил похованих тут воїнів. На певному етапі ми знайшли один одного, і ми підтвердили ці дані за офіційними архівними даними чеського військового архіву. Кадастральний план цвинтаря, план-схема цвинтаря, списочний склад похованих тут вояків. Прізвище, ім'я, вік, місце, звідки призивався. Дуже шкода, що зараз з нами не присутній Михайло Михайлович,
Учитель, який знайшов і легалізував цей цвинтар, описав його у своїй книзі «Поляни». Три тижні назад він помер на 77-му році життя, і дуже шкода, що його з нами сьогодні немає. Ми зараз знаходимося біля будівлі, яка використовувалась в Першій світовій війні як шпиталь. А вже в Другій світовій війні використовувалась як казарма. Будівля, в якій зараз розташовані бібліотека та сільський клуб, раніше була шпиталем, в якому лікували солдатів, які воювали у Першій світовій війні. Буквально рядом унизу тут лазарет був, польовий лазарет. То в основному якраз тут пішли поховання, хто помирав в лазареті і хто був вбитий на кордоні. До відкриття пам'ятника долучилися і сільська рада, і керівництво Національного парку Синевир, Генеральне консульство Чехії у Львові та Міністерство оборони Чехії, відділ військових поховань за кордоном. Але, за словами пана Юрія, звели меморіал за кошти громадської організації Центру військово-історичних досліджень. Пам'ятник поставлений за кошти нашої громадської організації. І в певній мірі це є прецедент, тому що вперше в Закарпатській області українська громадська організація за спонсорські кошти встановила монумент на цвинтарі Першої світової війни. Звели пам'ятник усього за два дні. Виготовляли його із мрамору та граніту. Будівництво проходило не в плані, що були труднощі з будівельної точки зору, а були погодні умови несприятливі. Вивезти матеріал сюди на горку – це теж були певні труднощі. Спочатку ми знайшли камінь, зробили табличку, була маса підготовчих робіт, які треба було зробити на базі, бруківка, там, камінь, все зібрати, вивезти, і в цьому були складності. З технічно-будівельної не було. Для місцевих такий пам'ятник особливо цінний. Примітно, що монумент дасть позитивний вплив і на розвиток туризму. Сам я уродженець цього села приходив і не було навіть, були запитання в голові такі, а хто тут лежить, а які військові лежать, якого часу і так далі. Не було нічого, навіть меморіальної таблички не було, нічого. Ну, а тепер є, є історія відроджена. Думаю, що це одна з вагоміх робіт. Цей пам'ятник – це перший етап відновлення двох цвинтарів-близнюків, що знаходяться на Торунському перевалі. Другий етап – це відновлення хрестів на військових поховань. Тут 18 могил, 4 спільні, інші – одиночні. Крім того, на цьому цвинтарі є епізод Другої світової війни, який вказаний нами на меморіальній дошці. У 1944 році тут були поховані 8 військових угорської армії. Мова йде саме про хрести на одному із цих цвинтарів. Ми в стадії спільної розпрацювання, опрацювання документів із чеською стороною. І в перспективі ми хотіли б виконати якісь реконструктивні роботи, подібні, як у Синевірській поляні. Тут дуже логічно було б поставити хрести на всіх цих могилах. Загалом тут є 100 могил, з них порядка 70 одиночних, інші – братські. За словами Юрія Фатули, офіційне відкриття пам'ятника воїнам Першої світової війни відбудеться вже восени, а от другий етап реконструкції наразі у стадії обговорень. На карпатських полонинах в розпалі сезон збору чорної ягоди. Хтось збирає лише для себе та переважна більшість на продаж. Жителі гірських районів тішаться такій можливості поповнити сімейний бюджет. Кажуть, за день цю пору можуть заробити до 2000 гривень. Однак природа натомість отримує свою ложку дьогтю. Люди нерідко залишають після себе сміття, а через щоденне навантаження руйнує лісові дороги. Більше про чорничний сезон на Закарпатті та неймовірну красу наших гір Світлана Комрєва. Полонина Апицька здатна зачарувати своїми краєвидами кожного мандрівника. Однак всю пору зустріти можна не тільки туристів, а й тих, хто збирає чорну ягоду, якою так багаті наші Карпати. Один літній місяць цілий рік годує. Так кажуть жителі гірських районів про час, коли на полонинах дозріває чорниця. В цю пору в гори йдуть від малого до старого. Хтось збирає лише для себе та переважна більшість на продаж. Тяжкий це, дівчатка, труд. Але що робити, як нема де заробити, мусимо. Та то гектарів.
Тут подивіться, то все в кругову. Наверх, як вийде, там все в кругову, все в чорниці. Яка це важка справа – збирати ягоду на полонинах, не з чуток знає пані Марія, адже в гори на чорницю ходить з маличку. Попри свої 67, працює на рівні з молодими. Каже, за допомогою спеціального гребня, яким тут користується кожен, може назбирати до 20-30 кілограм за кілька годин. Все залежить від витривалості людини. Якщо ж збирати вручну, в рази менше. 2-3 години позбираємо, там руками 6-7 літрів можемо назбирати. Я більше ні, 6-7. Руками? А якщо гребенем? Ну, якщо гребень може до 30 кілограм, то ще не можемо нести. Тяжко нести, так тяжко, це з долини горі. Наймолодшим збирачам ягоди по 7-8 років. Вони навіть мають свої маленькі гребінці. Діти та молодь вже добре розуміє, наскільки корисна ягода та наскільки цікава така робота на полонинах. З одного боку, гарно подивитися на краєвиди, а з другого боку, ну, важко нести оце все. І рука болить збирати. Ну, але теж хочеться і компоту вдома випити, і варення якісь теж зварити. Збирати ягоду можна будь-де. Кущів чорниці тут сотні гектарів. Однак кожен обирає для себе певну локацію, де залишається на кілька годин, поки не наповнить ціле відро. Ні, в нас є своя машина, і ми до неї сюди доїжджаємо, до сюди. І потім просто собі от до там приблизно туди десь. Тому що тут люди визбирують, і виходить, що потрібно йти далі. Ну, бо там ще не визбирали і треба позбирати. Їдуть на вершину люди переважно своїм транспортом. У кого свого авто немає – не проблема. За невелику плату місцеві організовують довіз. Ну, а хтось лишається тут на ночівлю. Тож період збору чорниць полонина перетворюється на наметове містечко. Тут і працюють, і відразу ягоду здають заготівельникам. Ну, а вже згодом відпочивають. Скаржаться люди на важку роботу і на невелику ціну, яку платять оптовики за чорницю. Важко, але треба. А як зимою? Пензія ще далеко. Так, хто нас тут? До пензії треба дожити. А ну. Скільки так, ну, скільки кожен день ходите чи ні? Ні. А як? Два рази в тиждень. Не може ходити так багато. Не на камеру заготівельники розповідають, за день люди можуть зібрати до 6 тонн ягоди, а платять за кілограм в середньому по 50-55 гривень. Коли вже йде повна прийомка, по 1500, по 2000 в день заробляє. Жителі гірських районів тішаться такій можливості поповнити сімейний бюджет. Однак природа натомість утримує і свою ложку дьогтю. Яфиновими кущами всі на ціла полонина лише згинайся і збирай. Однак нерідко під ногами поруч з ягодами можна побачити і ось таке. Залишають після себе люди інколи і пластики, бляшанки, і поліетиленові пакети. Однак, за словами лісівників, у порівнянні з минулим роком відходи просто неба зараз можна побачити значно рідше. Минулому році ми лісовою охороною підприємства було накладено біля 50 складено протоколів на забруднення території Державного лісового фонду, а також прилеглих до полонини Апіцька територій. У цьому році вже поменшало сміття, ви замітили, тому що того року було дуже засмічена і сама полонина, і територія Держлісфонду, через яку під'їжджають ці транспортні засоби до полонини Апіцька. Інша проблема – руйнування лісових доріг, які перш за все призначені для швидкого реагування лісової охорони у пожежонебезпечний період та для проведення лісогосподарських заходів. Адже через щоденне навантаження на шляхах утворюються колії, а нерідко водії і взагалі їдуть навпросте через полонини, оминаючи автошлях. Скільки техніки всюдихідної, тобто УАЗи, джипи, ГАЗ-66, вони постійно руйнують лісові дороги і після значних опадів родючий шар ґрунту знищується, залишаються скелеві оголення і нарізка таких колій по Закарпатській, воно призводить до швидкого стікання води від сильних зливових дощів, які на нас цього літа постійно тривають на території Закарпатської і сусідніх областей. І це призводить до паводків. Щоб запобігти розмиванню доріг, лісівники перекривають рух у період опадів територією лісфонду. Ці дороги колись при колгоспах були побудовані на полонини для провадження вівчарства, для виїзду до овець, до великої рогатої худоби, для завезення продукції молочного господарства, не для збирачів яфини. Коли не було під'їзду до території полонин, до гірських луків, тоді під водами їздили кіньми, кінні були дороги, вони так не руйнували полонини.
ми не допускаємо через територію Держлісфонду у дощову погоду ні жодного автомобіля. Для застереження, для запобігання проводиться рейдування лісовою охороною, проводиться профілактична робота. Ну і ще одна проблема. Не завжди люди відділяють стиглу ягоду від ще зеленої. І до ящики потрапляє яфина, яка могла ще дозрівати. Інше питання, чи всі заготівельники працюють офіційно. В іншому випадку це означає, що місцеві бюджети не доотримують кошти. Та вже за тиждень-два чорничний сезон завершиться. Та на полонинах достигне інша, не менш корисна ягода – брусниця. А це означає, сезон збору врожаю триватиме ще до осені. Тож не забуваємо, Закарпаття неймовірне і ним варто пишатися. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Тримайтеся, нехай все буде добре.